Одну з головних ролей у фільмі виконує Рем Кірісі, яку ви могли бачити у іншій французькій комедії «Сімейне пограбування», а також нещодавньому «Супер Алібі 2». Вона також є режисеркою фільму і співавторкою сценарію. Інші ролі грають Франк Дюбоск, а також Філіп Лашо, відомий за комедіями «Супер Нянь», «Супер Алібі», «Супер Чел». Словом, увімкніть будь-яку французьку комедію, і якщо у назві є слово «супер», він там буде.